Нового старого секретаря отримала міська рада Дніпра. 16 грудня під час другого пленарного засідання першої сесії Дніпровської міської ради 8-го скликання на цю посаду обрали депутата Олександра Санжару. Його кандидатуру підтримали 48 депутатів під час таємного голосування. Це вже друга каденція Олександра Санжари на цій посаді. Також на сесії затвердили 11 постійних комісій міськради, їхній керівний та персональний склад. Розподіл вівся по кількості голосів, яка набрала кожна фракція. Тобто є фракції, які отримали там одного голову комісії, є фракції, які отримали двох голів комісії, є три голови комісії, найбільша кількість у найбільшої фракції. Знову ж таки, було по квотному принципу розподілено заступників, секретарів. Ну і, в принципі, намагались враховувати ті пропозиції від фракцій стосовно членства в певних комісіях. Я думаю, що таємне голосування – це дійсно такий важливий фільтр, оскільки таємне голосування ніколи не дає можливості точно сказати, за кого будуть голосувати, і завжди є можливість проголосувати проти.